Всім бажаю доброго ранку. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами намалювали класний пейзаж. Вересневий такий, коли вже збираються жнива, і зараз ми його відтворимо фарбами. У мене дуже маленькі холсти. Ви можете брати більший А4 або навіть ще більший. Маленький, середній і десятки. Якщо берете більший формат, то і пензлики трошки треба крупніші. І фарби акрилові. Біла, жовта, червона, синя, будь-які, які у вас є, охра і умбра. Але ви можете просто взяти якийсь бежевий і коричневий. Візьмемо з вами білу фарбу, трошки синій і трошки коричневої хочу додати, щоб ви, от бачите, яка мутна така виходить, мутний колір такий симпатичний. Намішали першу базу, починаємо додавати білил, спускатися нижче, водичку додавати для комфорту, може навіть іще кольору треба, синій, невеличку краплю коричневого. Синій колір неба, але не хочеться його занадто затемнити, давайте на нас більше білого. Може навіть якоїсь чистої блакиті. Давайте ось тут змішаємо білий, крапельку синій. Це крапліще, треба менше. А синій, і з чим би його так змішати, щоб він заспокоївся, але залишився блакитним. Я додам краплю охри, він позеленіє. Ось, до речі, зелень теж така притаманна осінньому небу. Бачите, благородна така бірюза на небі може з'явитися. Зверху небо темніше, донизу обов'язково білий буде світліше, а тепер цей колір робимо темніший, синій і коричневий. Цим самим пензликом ми нічого не миємо, не витираємо. Наносимо там вдалечині якісь невеличкі пагорби. А можна ще ближніх додати, тобто вони будуть ще темніші. Більше коричневого синього в цей же колір. І ми отримаємо більш темнесеньку. Ось таку історію. Я думаю, що цим самим кольором ми зробимо кущики. По кругу накручуйте. Чим неправильніше у вас вийде накручувати, тим ви більше молодець. Можна навіть цей колір ще зробити темніший. От з краєчку синю з коричневим. Ще більш темний отримали. І ті, що ближче до нас кущики, будуть ще темніші. Але пензлик не мийте, хай воно все там між собою. Це все будуть близькі кольори. Втираємо пензлик. Ми візьмемо жовту. І ось таку охру. Невеличечку краплю червоного. Оскільки в мене міцний карміновий, то я ще менше цю краплю беру. Ну і взагалі потрошку додавайте, а там, якщо треба, буде більше. Фарбуємо ним знизу. Я думаю, що можна ще темніше зробити його частину на початку. Тут червоного і навіть краплю коричневого. Знизу робимо такий доволі темний колір. Сюди більше, сюди менше. Потім я бачу, в нас є якісь там на полях. Обов'язково туди тонесенькі, а сюди прям такі широкі виходять. Теж дорожечка вдалечині вузенька, а до нас ширша. Тут буде млин стояти, а від млина одразу ми додамо тіні, що падають вліво. Жовтий, який ми трошки підпачкаємо всім, що в нас було. Охрою, коричневим. Але він буде світліший, можна одразу додати білий. Щоб воно все було більш пастельне і світле. Жовтий, білила і трохи оцього брудного нашого такого намісу. І цими кольорами я почну з далечини, сюди трохи підніму так свою полянку. Наша задача проста, в принципі, замалювати все, що залишилось на цьому полі. Темні полоски залишити, а між ними додати світлі. І давайте далечінь. У нас є коричнева фарба. Ми в неї додамо червоної трохи. І навіть, може, і синьої, щоб вона так пофіолетовішала. Хоча, чи треба нам такий темний надалі? Ну, добре, і жовтенького трошки. Не знаю, щось таке. Щось таке коричневий, чи коричневий просто з охрою треба було змішати, теж таке щось було цікаве. В общем, можна було навіть чистий коричневий взяти, тільки синього не переборщіть, бо буде така зелень занадто. Ось тут на передньому плані давайте якихось травинок одразу піддамо цим темнесеньким кольором. А потім дальні дерева.
таке одне стоїть. Тополі, да? В Україні дуже багато тополь. Як я вже казала в одному з відео, як і Париси, тільки ширші в різні сторони. Середнім пензликом, як косичку плетете, да? Косу. От так, мазок, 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 мазок. Тільки плутані ці всі мазочки, неправильно. От у вас буде там і кущик. А потім ще будуть кущики ось тут якісь стоять. І бачите, по непросохшому щось підмішується, як в олійних фарбах. Ну і добре, хай підмішується. Щось з того, що вже є. Ось кущики, а від них можна і тіні одразу кинуть вліво цими ж кольорами. М'якесенько змішаються з тим, що є, і все. Якщо ще й не висохло, то можна і пальцем навіть. Я відвикла від невисихаючого акрилу. Клас. Ну добре, хай буде. Потім піддам. Доріжечку можна ще разочок навести. Зараз. Доріжка, ці коричневі кущики тут в мене будуть на передньому плані. І сам лин. Сам лин. Це можете пензлик не мити, беріть білила. Ось на щось може біло-жовте в нас тут було. Туди додайте в частину оцю темну коричневу історію. І обов'язково щось тепле, краще охру. І ви отримаєте підтемнений. І обов'язково теплий, тому що там буде теплий рефлекс. Ну, коротше, тепле в тінь піде. Колір для стіни. Десь ось тут, не по центру, не сильно в бік, а десь ось тут. Ближче до центра. Ставимо один мазок. Може, він донизу буде трошки ширше. Більше білий до цього кольору і жовтої. Теж він ще темненький, але світлий все одно. Ну, світліший, ніж попередній. Посередині проводимо. Синій, бачите, мені підмішується на фоні. Досі не висох. Це прям щось таке незвичне. Може, у вас висохне, але якщо не висохне, дайте висохнути. Або от будемо зараз з вами в два. Більше фарби беріть і ось так. Третій ярус білий з крапелькою охри. Самий світлий хай буде. Тепер беремо коричневе і малюємо. А щось світло-коричневе, правий бочок. Хай він змішається з чимось коричневим. І ці у нас були темні коричневі кольори. Якусь дверку, якесь віконечко. Бачите, в мене прямокутний пензлик. Він дуже допомагає мені зараз. Одним махом можна провести. Так. Гостра тут штучка, кущики повертаємо. Ну, насправді все зараз коричневим кольором, оцим складним, який ми робили, ми все робимо. Кущики, оце, оце, оце. Тільки стінка, її треба буде ще до неї повернутися, коли підсохне. Хай поки стоїть. Коричневий ви можете розвести з водою. Так, добре розмішати до однорідності. Витираєте об серветку тоненький пензлик. І рідкою коричневою фарбою вмочуєте пензлик. І зараз ми будемо малювати з вами основне. Раз. Два. Три. І тут буде четвертий проходить. Навіть не можуть бути ще такі ширші ці лопасті. Ой. Як я люблю млини. Декілька колосочків. Пару паличок. А на них отак пензликом. Оп, оп, оп. І в асиметричному порядку. В шахматному порядку. Один і другий. Я хотіла взяти світлий коричневий і ось цю лопасть, що в тіні, що зливається з дахом, можна світлим, світлими якимось біжевими кольорами підсвітити. Може, інші можна підсвітити так на фоні неба. Зовсім трошки. Біле і щось тут на молочній якійсь основі біло-жовтій. Змішаємо густо. І намалюємо спинка, голівка, передмордочка, грудинка, животик,
Раз, два, три, чотири. Такі кругленькі. І чотири маленькі ножки. Може, маленький хвостик. От вам барашка, якщо маленький формат. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Давайте якусь, може, трохи темніше цей колір з коричневим. І якась, може, далі там буде бігати. Раз, менша. Два, три, чотири, п'ять. Так. І досить. Таких барашок і щось темне коричневате, так, ну не надто темне, щось ось тут середнє темне. Під кожної барашки під нею полоска тіні. Така доволі примітивна версія, але все одно є романтика. І невеличкі кущики травинок для цих баранців. Білий з жовтим. Спробую ще разочок пройти щось тут густо фарбою і щось синювати таке прикрити. Так само на цьому млині. І тут. І тут. Можна їх по правому боку чимось таким бежевим підтеплити і теж тіні. Ну, в принципі, наче і все. Тут ще дуже цікава деталь. Бачите, щось, якщо це морське синє таке залишилось. З водою теж тоненько пензлик рідким взяли. І намалювати можна пару орлів, що летять десь там з гір. Отам. Так, малюємо полоску, по краям піднімаємо. І посерединці тут такий невеличкий ромбик. Це такий силует. І ще тоньше. Раз, два. Знизу ромбик. Крила. І все. Ось такий простий осінній пейзаж. Не лише український, а інших країн, в яких є такі поля, гори, жнива. Приємного малювання. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Нічого вас не буде бісити в процесі. Бо й буває таке, коли щось там з чимось змішується. На крайнячок дайте висохнути і потім чимось, бачите, біло-жовтим, там, де у вас було синювате. Така гарний колір, мені здається, у млина вийшов плутаний, такий симпатичний. Я б ще, може, біле щось жовтувате, синювате. Але через теплинку, знаєте, що зробили? Хмарки якісь. Біло-жовтувате з невеличкою крапелькою попереднього синього. І по низу їх так розтерти пальчиком. Хай вони там трохи підсвітять нам небо, бо вони так пасмурне. Отак же по-сухому, бачите? Сухий пензлик, суха робота зверху. Дуже м'якесенько можна. І навіть цим кольором, мені здається, можна ще світлішим. Я б хотіла над горами трохи цей горизонт висвітлю, бо дуже пасмурно вийшло. А так можна підсвітити.